Ого, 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 це що таке? Ого. Зараз тихенько буде. Зараз не називина. Угу. Вітер не такий буде дути. Але і так потепішило, скажи. Та да, вже чувствується весна. Ось буде весна вже. А скільки там, пару днів залишилося до березня. Такі прям мосні. Що ми тут будемо пробувати шукати? А ні, давай там зразу. А чо там? В тих кочах. А де тут? Ну, попіду черед. Та ні, я не думаю, що він тут. Да? Зараз весь карась в корчах. Що він тут є? Ми тут ще не ловили рибу, не знаю. То можна так попробувати туди до. Це потім. Давай спочатку, от, наприклад, вон ті гіляки, бачиш? Так, тільки щоб головне, щоб буде можна опустити їх. Ну от. В цих корчах і шукати його. Всім привіт! Привіт! Вийшли ми сьогодні порибалити на карасика на новий 90 ставочок. Тут ще не рибалили. Такі шикарніші коряги тут. Розпаковуємося, так? Розпаковка. Є? Дивий, п'юхати бабай, який карась. Ну, Юля молодець. Та чекай, не роби так, там же ж ліска. От ж бакадьовка, знайшла карася. Складай, да? Давай. Ну да, як я його зараз... Давай катушку від цей. Ні, спусти фракціончики. Або давай сюди. Давай до мене сюди. О, божечки. Так, карась тут є. Мотель. Так, Юля, треба буде подумати над баломкою. Бач, тут не... Везде можна і цей... А ну, Павлічок. Підняти вудку до варки. Там мотель в мене був? Ні, треба наживити. Карась, корчі, це ж по-другому ніяк. Паша.
Та ти що? Я тільки заліз сюди, щоб карасика пошукати, Юлька вже тяне. Ще одного карася. Що це робиться? Юля, ти зрівайся, 5 хвилин не пройшло. Не, подиви, яку лапасу натягне. Гляди, що робиться. З такими темпами я тебе не наздужину сьогодні. Ну, якщо ти будеш непонятно де ходити. В смислі, я до вечора так пішов карася шукати. Давай ближче до мене так. На тому самому місці? Да. Да, які гарні. Прям такі для сковородки. Ти вже мені надінеш мотиля? Бо це як? Давай. Бо дуже тяжко складати. Неудобно мені тут. Другий пішов. Юля пішла за стильчиком. Попробую на її місці. А він же сидить там у місці. Ах, ти ж вредина така. Поки Юля ходить, а він тихенько перебрався на моє місце і сидить там. Та ти розумієш, що прикол? Воно мене тут не клює. Не верю. Ну, я тут тільки, правда, пару хвилинок закинув, але все рівно. Ні, ви розумієте, вона знайшла там якусь глячку, підвела на маленьке місце, видно при ямах, і там всі карасі стоять. А воно, боже, єлі-єлі, отаку прямо чуть-чуть-чуть таку видно. Ти мені рибу знімеш? Дай, Юля, звичайно зніму. Для чого я тут знаходжусь? Дай подай буду тобі сьогодні. Ну, хоч я риби наловлю додому. Да-да, давай, зай. Ну, а що я зроблю? Ти моя добичиця. Скажи. Тати, що самий-самий такий смішний карась. А ти мені мотиля надінеш, будь ласка. А тут нормальний ще. А, дякую. То що? Чи обновити? На, нормально. Так, як це туди обратно залізти? От хитра та Юлька, а? Юлька ось там, а я обійшов дерево по ліву сторону. Дивіться, які шикарні гіляки. Там хочу спробувати. Юлька, ку-ку.
та ти що, так чітко виложив кивочок. Шкода не засняв покльовку. Тою камерою зуму. Так, дивіться, бачите, проблема в чому? Зверху гіляки, а тут би зараз балонка пригодилася. До речі, хто знає балонку 8-метрову з жорстким строєм, таку недорогу бюджетну, до 2000, напишіть, будь ласка. Все-таки мормишки ці класні, карасеві. Січуть карасика на ура. Диви, які красені. Юра, в мене більше, ніж тебе. Диви, який в мене шикардос. Ой, ну давай, похвали. Диви, то це карасище прям. Да? На карася я вважаю оптимальна довжина утки на боковий кивок 7 метрів. Оскільки рибалимо, то іменно на 7-метровий зупинилися. На коропа то 6 метрів. Хоча ними не просто, звісно, рибалити так. Є свої нюанси. Клас. І це ще скільки? Навіть 20 хвилин не прийшло, як ми приїхали. А то ми вчора скільки потратили? День? Да? Цілий день буквально. Да. І ні одного карася не бачили. Ну, вчора, звісно, погода була, Паша, холодно, бо вітер дуже сильний був. А сьогодні хоч сонечко вже. Так. Да. Ого, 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 це що таке? Ого. Так що він потягнув як короб. Такий буйний карасик. Наче невеличкий. А реально буйний. Юля вам запечатлила цей шикарніший кадр. Клас! Але проміняла свої покльовки карася. Так, да, Паша, проміняла. Ми тобі за це, Юля, дуже дякуємо. Поможеш, будь ласка, тут так незручно. Так, зараз я, щоб не впала, не кинула нічого тут. Подожди. Жди. Опа. Да, треба балонку. Термінову. Ще 3 роки тому у нас на річці Південний Буг бачив рибалку з Києва, то він взагалі там 10-метровою. І розказував, таких коропів ловить нею, що каже, інші і не думали, що там в тих ставках є такі коропи. Отакий шикарніший карасик. Клас. Клас. Класні мормишки, диви, як січуть. Ой,
Окунь, диви, який паша великий. Взагалі тут нормально, ось. Півтора кріпця, як і кріпця ось. Зараз так сміло, може, і кидати. Йо-йо. Чусь, які окунця. Так, Юля, ближче, будь ласка. Ого, диви, які. Горбачі. Є, вилетів, як голубчик. Бачила? Бачила. Так, лиш би не впасти, лиш би не впасти. Викрутилась з положення. Які жвали є. А ти що там? Я? Ото я вже тебе наздогнав. Та, і кажись, перегнав вже. Іди на цю точку. А, ні. Давай, іди сюди. А я трошки познімаю крупним планом кілочок. До речі, місця для риболовлі ми не закормлювали. Треба буде слідуючу рибалку спробувати, як буде з закормом. Добрий день. Трошки карасик вже пішов. Це хорошо, да. Саме такий класний розмір. Та й що? Дайте ви в YouTube подивитися. Да. Обов'язково. А щуки тут немає? Нема, да? Білий амур, короб є. Ну, то не дуже цікавить. Ну, то я ловив там у очереті десь. Угу. Талап, думаю, ну хтось пішов із ставка, із хати. Сіточку маленьку кидає. Талап до мене, ну, щось, чи то білий амур, чи короб такий, о. А взагалі цей ставок в оренді? Чи... Да ні, ніхто не тримає. Ні. А сітками як тут? Ставлять? Поки може ще й весною будуть висувати, як вони будуть цей. Не реститися тут. Та що, переберемося туди? Я знаю. Давай, я поможу тобі. А я зараз піду. Десь метр глибини немає. Ні, метра немає. Він зараз весь в корчах стоїть. Карась. На чистому геть не кліє. На червячок? На мотель. Іди, Юль, там сідай. А я піду зараз полазю по ставку, подивлюсь, де що там ще є. Де корчі якісь є. Ну там на цьому.
А мы нахуй там. На дамбе? Да. Там будут, там, там. Квест. Найти карася не упасти. Глубинного личинка. Мужчине так было цікаво наблюдати за мною. О, покльовочка. Клас. Ти ж дивись, який лопасон. Ти це бачиш? Ага. Ти ви, який лопасон. Ти це бачиш? Не бачу. Клас. Боже, це сьогодні відрив по карасю. От чесно, навіть літом так не відривалось. Угу. Тут тільки я карасями не годую. Та-да. Це реально, який жор карася. Просто виявляємо добивателі. Добитчики. Добувачі. Це незручно, правда, це не... Да, квест. Я таку будку аж туди витаю. Китайські. А, да, по кольцу. Це постійно кольця злітали. Так, давай я, мабуть, теж вийду. Ні, я не виходила. Будка виходила, а я сама знову. Біда в тому, що у нас одна мормишка залишилася. І мотиля. Да, і мотиля трішки. Я останавливаю. Угу. Ну, карасі прям вообще реально шикарні. Самий такий класний розмір. Не більше і не менше. Прям золота середина.
піти на рибалку. Піду. Викупалися. Діда, оці хлопці, що йшли, вони з тебе сміялись. А? Оці хлопці, що йшли, вони з тебе сміялись. Сказали, з такими вудками тільки... Сківщина, я знаю. Кажуть, коротше, кажуть, з такими вудками тільки на рибалку ходити. А, ну, так. Ну, так. А ми будемо знати те, що ми знаємо, так? Подиви на ту дюльку, а? Що ти твориш? Що ти твориш? Я думаю, подиви на ту дюльку, а? Що ти твориш? Що ти твориш? У нас вже боком дивляться жителі села, ти розумієш? Знаю. Вони спочатку сміялися з нас, що ми з такими тим дишлами прийшли. А тепер вони... Що ти казала, той мужчина робив? Подушкою бився? Юль. Давай, давай, ще трошки. О, все. Що ти казала, той рибалка психував? Психував, психував. Риба! Риба, риба. Не полухай нашого карасика. Я наоборот хочу, щоб він нас не втік. То ми хоч додому щось привезли. Ну що, пішли попробуємо цей. А то місце твоє шикарне? Ні. Не хочеш до нього? Ні. А що таке? Тут не зручніше, але тут прикольніше. Да. Коротше, нас Юля більше сюди не пустять. А? Нас більше сюди не пустять. А чого ти йдеш сюди? Там, а, є, там все хорошо. Нижче! Да, що не зручні, то не зручні кутки. Я тут сама умудрялася нормально. Але зараза у ловісті. До речі, по вудках, то в мене з Аліекспреса вудка 7 метрів, 7,20. А це в мене українського виробництва. Ну як, український виробник. Роблять вони також то в Китаї. То це більш жорстче, але більш краще. Посилання на цю вудку залишу в описі. Кому цікаво. Юля, що ти мені так змотала вудку? Що тут капець якийсь. Я ж бігом зматувала. До тебе бігла. Дуже бідненько. Подивись, що в мене тут загонтя робиться. Mm-hmm. Що, Юля? Ти спеціально, так? Сил нема. Сил нема. Водочка, сушечка. Все, остання мормишка наша. Знаєш, пора додому. Пора додому. Ну. Сьогодні прям рибалка вообще шикардос. Так же відірвалися на то слово. Чесно сказати, і літом так не відірвалися. Показує Юлька волов наш. Диви, у нас цей садок уже рветься. Нам треба садок новий вже. Ні, ну тут прям шикарно. Зараз ми висипемо на травичку там. Побачимо. Тут непонятно. Опа. Так, я пока висипаюся, я буду змагну. Окей. Саша доня каже, окей, дохуєва. Дивіться. Ні, ну це прям, прям реальний шикардос. Це прям відрив. Це за менше, ніж 3 години.
дождь, даже нема, два чем-то часа. Вот так бывает, когда и ходишь, и поешь, не да. Ты мужик психовать начинает. А он бачил, как я карася высыпал? Нет, не бачу. Слава Богу. Не бачу сетку на щеку достала. Дякую всем за перегляд, всем гарного настрою. Пока-пока. Пока. Короче, тікаємо ми звідси. Ну, зараз місцевий нас. До речі, той мужчина так і ні одного карася не спіймав. Я ще голосніше скажу, то я тебе покусаю. Ну, це ж не ми винуваті. Конечно. Смішні вудки винуваті. Ну, ти просто їх почув, я не почула, бо вони мене пройшли. Вони мене не бачили просто. А, не бачили. Ну, сміялися з тебе. Ну, як я вудку твою просто складала. З такими вудками. Так, все, всім пока.